Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Громадянин РФ, український продюсер Наум Баруля, багаторічна прокремлівська промокашка в якості продюсера КВН 15 років, лучшие годы моей жизни в Москве. За фінансування Кремля забезпечує діяльність пропагандистського підрозділу ФСБ разом з Масляковими. Тими самими, що зараз організовують КВН на окупованому Донбасі і в Криму, дарує нам оті всі шутки про крутого Путіна, Україну і тупих західних лідерів, пише блогер Джон Сміт. Після Майдану окупації Криму і Донбасу кидає все це і перебирається в Україну, отримує звання. Разом із коміком засновує Лігу сміху, де всі ці житкове шутять нам про вже корумповану українську еліту. В результаті на шутілі цілого Зеленського президентом. До 2019 року спокійно веде бізнес з окупантами в окупованому Криму, куди їздить по паспорту громадянина РФ. З колаборантами, кримнашистами, організаторами референдуму, платить мільйони податків вражці, фактично допомагає окупанту забезпечити окуповану територію. За всю цю діяльність на благо окупантів вигідно набуває у свою власність вкрадену окупантами українську землю у Криму. Одне неясно. Депутата-зрадника Ковальова грохнули за співпрацю з окупантами. Страшно уявити, невже це відслюнявлює процент яйцям незламності? Ну, а коли банда комедіантів робить свого шутника президентом, це і власну доцю Ірина Борзову, яка також всі ці роки веде бізнес у Криму, робить новим чесним ліцом депутатом Слушкою. А її муженька його зять губернатором Вінниччини. Весь цей кооператив «Озеро» постійно замішаний в численних корупційних скандалах. Сам отримує державне фінансування на свої дебільні серіали. Уже після початку вторгнення продюсує комедійний серіал «Волонтери», щоб розкрутити вам нових ліць із коміків. Гроші із бюджету на виробництво гімна контенту отримує одночасно з Горбуновим, який тоді за всіх віддувається. А от щодо компанії цього Барулі – тишина і жодного скандалу. Мабуть, тому що співзасновники – свинарчуки Зеленського, оця Пошесть, Міндічі і Шефіри. Ось така історія. Банда комедіантів нашутила нам війну, злидні і мільйони біженців. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.